зараз туди приймемося. Що ти зараз там бенкутує? Ми написали звернення до міського голови, до депутатів, до керівництва нашого частково комунального підприємства водоканалу «Карпатвіз» з приводу стану каналу «Вірк» і стану каналізаційної системи міста. Ми перед тим провели моніторинг цього каналу, виклали в інтернеті фотографії, так сказати, жахливого стану каналу і незаконних стоків. От так чи інакше депутати проголосували, так сказати, проти, дехто там утримався, і нам з цим зверненням слово не дали. Дійсно, на наступній сесії, як сказав пан мер, буде розглядати це питання, але ми б хотіли б до наступної сесії, як тут в зверненні зазначено, провести громадські слухання з залученням, так сказати, громадських організацій, бізнесу, науковців, представників всіх зацікавлених, так сказати, і дотичних до того організацій, провести такі громадські слухання для того, щоб на сесії вже винести більш обґрунтовані якісь, так сказати, проекти рішення. Депутати ніколи не підтримують право голосу посторонніх людей на сесії. Вони ніколи не надають слова по любим питанням. І я не впевнена в тому, що наше звернення на наступній сесії також буде вислухане депутатським корпусом. Скоріше всього, нам прийдеться трошки іншими шляхами діяти або влаштовувати круглий стіл з залученням інших організацій, компетентних осіб. І тільки так, мабуть, пробиватися через пресу, через інтернет, через інші засоби масової інформації, питання тримати на пульсі і не давати розслаблятися всім інстанціям, щоб вони все-таки включилися в роботу.